Міжнародні навчання «Combined Resolve» розпочалися. Українська механізована рота 93-ї бригади «Холодний Яр» виконує завдання у складі батальйону США. Попереду майже 10 діб маневрів. Планують відпрацювати різні види бою та взаємодії у складі багатонаціональної бригади. Спільні зусилля організували уже у 12-те. Цього року у них беруть участь близько 5 тисяч військових із 21 країни.